Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 13 листопада. Минув тиждень з того часу, як останній раз я був на діляночці, де висаджений шафран. От, ну, за цей час вночі були морози, ну як морози, заморозки, градусів 2-3 морозу було, потім в день знову тепло. От, ну що ж там за цей час відбулось на діляночці. От, мені цікаво, і думаю, всім цікаво. Хочемо ж дочекатись, доки зацвітуть наші цибулинки. От, висаджені в цьому році. От, ті, що просто на землі, ті, що висаджені в землю. От, як вони виглядають, от саме це хочу показати в цьому відео. Тож не переключаємо канал, дивимось. Ну, так от виглядає шафранчик, діляночка з шафраном на 13 листопада. Нагадую, 4 листопада я знімав на цій діляночці останнє відео. Кому цікаво, передивіться, як вона виглядала на 4 листопада. Ну от через недільку бачимо, бачите, отак от. Ну, підростає трошки шафран. Підростає зелена частина в нього. От, зелена частина. От, ну бачите, от морозець бере. От льодок навіть вже, ну це в день. Вночі, як я вже й казав, морозець там 2-3 градуса, коли 0, коли 1 градус, коли 2, от, але не більше поки що. Ну а до ранку вже плюс, от і в день плюсова температура. От, і хочу ж показати, як виглядають ті цибулинки, от, які ми залишили на землі, і чекаємо, поки вони зацвітуть. Ну, от бачите, ну, дуже повільно, але все-таки збільшуються у розмірах ці ростки квіткові, як я стверджую. От, бачите, на кожній цибулинці вони стають більші, більші. От, на ці отак от стають вони більші. От, уже бачите, ну от проглядається навіть там от, бачите, в самому ростку оці зелені травинки, я думаю, які проклюнули. Ну і там я, там за травинками, там уже десь ховається квіточка. От, ну а ті цибулинки, які ми залишили зверху на землі, отак от вони виглядають. Ну що, чекаємо, поки зацвітуть, вони обов'язково зацвітуть. Хоча, бачите, в цьому році, ну от, рік на рік не приходиться. І в минулому році, ну, раніше і зацвіли ті, що висаджені минулорічні, і ті, що садили безпосередньо. От садили їх там у вересні, вони у жовтні зацвіли. От, ну а в цьому році, бачите, трошки затягнуло. Ну тому що може тепло, бачите, ну навіть он бур'янець іде, бачите, він не померз. Все-таки не так холодно, як в минулому році. От. Тому така. А тут, от, бачите, ті цибулинки, які ми посадили в землю на 15 см глибини. Ну от бачите, це не я підрив, це тут похазяйнував, скоріше всього, зайчик. От, чи хто це тут, ну от бачите, підрив, от, хтось підрив, і видно вже, що от ті цибулинки, які ми посадили, вони теж вже на підході, скоро вже проростуть, от, ну буквально там залишилось сантиметр-два кому до того, щоб вони проросли, ну і відповідно вони після проростання теж зацвітуть, от, ну які ж з них зацвітуть, скоріше ті, що висаджені, чи ті, що залишились на землі, побачимо. От, вони абсолютно однакові. 5 штук там от залишених і 5 штук висаджених тут. От. І побачимо. Ну, хто ж тут похазяйнував, не знаю. Тут ось якийсь слід, ось бачите.
Ось слід. Ну, мабуть, все-таки зайчик, мабуть, тут. Але для чого він підрив? Що йому тут робити з тими цибулинками підритими? Ну, і бачите, тут ось згриз трошки. Ну, це не страшно. От. Ну, так от, така інформація. Повернемося ще через пару днів, або вже через недільку, чи вже коли зацвітуть. Ну, вже, я думаю, було цікаво, коли вже з'являться квіти, тоді я обов'язково це покажу. От. Ну, а поки що на сьогоднішній день це все. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, буде ще багато цікавого.